Гарбузова каша, крем-суп, різноманітна випічка. Смачні та корисні страви, що асоціюються з осінню. Відтак гарбузи різних кольорів та розмірів заполонили прилавки. Які сорти найсолодші і які ціни на ринку у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. Переважно гарбузи на продаж привозять з навколишніх сіл. Кілограм цього овоча коштує від 10 до 30 гривень. Зараз ціна тримається стабільною, проте продавці прогнозують, що близько через півтора місяця плодів ставатиме все менше, відтак зросте й вартість. Найчастіше зустрічається мускатний гарбуз, який є одним із найсмачніших та найсолодших. Зазвичай з нього роблять сік, готують кашу і навіть деруни. Також у продажу можна знайти арабатський та італійський гарбуз, який вдало доповнить страви з м'ясом. Тернополяни активно купують цей овоч і діляться власними рецептами страв. Періодично купую, наприклад, там пів гарбуза, і якщо не використовую, морозилку складаю, печу дитині кекс з сиром із гарбузом, роблю крем-суп з гарбузом. Ну, якщо дитині, картопля, морква, гарбуз, ну, гарбуз чищу, все чищу, скидаю, варю. Потім додаю або вершки, трошки масла вершкового і прибиваю блендером і зверху даю гарбузове насіння. Я не куплю, я вирощую самі собі ті, як вони, арабатський гарбуз. Із нього гарбузяне кісто на молоці. Який це рецепт? Гарбуз відварюю один, блендером прибиваю, макарони, рожки чи щось таке. Відварую. І все. І чуть-чуть цукру потім додаю, молоко обов'язково скипятити. І все. Більше нічого нема. Так, я купую гарбузи, бо вони дуже корисні. Я використовую. Я запікаю гарбузи і навіть їм їх сирим, як яблуко. До речі, гарбузове меню зараз активно впроваджують у закладах харчування міста. Приготувати страву з цього корисного овоча може кожен. До вашої уваги простий рецепт кексів від кулінара Євгена Клопотенка. Крок перший. Розігрійте духовку до 180 градусів. Змішайте цукор, яйця, сіль та корицю. Крок другий. Додайте борошно і розпушувач. Знову добре перемішайте. Крок третій. Додайте олію та вкотре перемішайте. Тісто має нагадувати густу сметану. Крок четвертий. Солодкий сорт гарбуза очистіть і натріть на дрібній терці. Додайте суміш до тіста і перемішайте. Крок п'ятий. У форми вкладіть паперовий кошик для кексів і заповніть їх тістом на 2/3 висоти. Відправляйте у розігріту духовку приблизно на 35 хвилин. Готові смаколики посипте цукровою пудрою. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.